Цей ставок у селі Будереж майже 10 років орендує Микола Стасюк. Він розводить рибу, відвів місце для купання і рибалок. Однак ініціативна група на чолі з директором місцевої школи Володимиром Дмитруком прагне забрати в нього водойму. В селі орендатора звинуватили в забороні вилову риби, а охорону в застосуванні сили. Прокуратуру області попросили здійснити комплексну перевірку. Всі накладні акти зариблення, ветеринарні свідоцтва підприємця Стасюк. Чи сплачені податки державі згідно накладень? Більше 3 годин селяни обговорювали, як діяти. Сперечались так, що схід села частина людей покинула. Майже 50 осіб проголосували, щоб розірвати договір з орендарем. У запалі навіть підтримали анекдотичну пропозицію керівника ініціативної групи. Негайно на ставку біля вагончиків зняти державний прапор України. Прапор не має майорити там, де проходять п'яні орні. Звинувачення у численних порушеннях присутні у залі представники прокуратури та міліції не підтвердили. Не мають зауважень до орендаря і в рибохороні. Чоловік використовує водний об'єкт по призначенню, відповідно до договору оренди, і претензій в органі рибохорони до нього на даний момент поки немає. Претензії орендар пояснює бажанням директора відібрати ставок, адже той сам раніше використовував водойму. А рішення сходу села не визнає, бо з 670 жителів не прийшла навіть чверть. Та нема сходу села, половини людей немає. А бояться йти тому, що він директор школи і люди бояться нього, що сказав, що дітям не буде ставити оцінок. Рішення частини жителів не вплине на те, щоб відібрати водойму, визнає сільський голова. Я не бачу юридичних таких підстав про розриття договору оренди даного об'єкта водного фонду. Я скільки пам'ятаю, проблема була і з попереднім орендаром. Люди незадоволені були використанням даного об'єкта водного фонду, тобто ставка в селі Будера. На сьогоднішній день були всякі такі амбіції між людьми і з попереднім орендаром. На сьогоднішній день, на даний час, я нахожу із громадою спільну мову і нахожу з підприємцем. Проте крапку в цьому конфлікті може поставити лише суд чи Рівненська облдержадміністрація, адже саме вона укладала договір про оренду, а не громада села, оскільки ставок знаходиться за межами Будеража. Ірина Мороз, випуск новин.